Це кадри зі змагань Марії Полянської на чемпіонаті світу з пауерліфтингу, де дівчина перемагає. Сьогодні у Марії перше тренування після змагань. Спортсменка розповіла, здобула 4 золоті медалі. Вага в мене була з присіду, ціллю було 160, бо це був рекорд. З тяги було 150, це теж рекорд. Ми хотіли, пробували поставити в жимі, але, на жаль, спроби не вдались. Також вийшло в сумі поставити рекорд і зайняти перше місце в абсолюті серед дівчат. Тренер спортсменки Ігор Лисий розповів, попередні рекорди не могли побити впродовж кількох років. Встановили рекорд світу в присіданнях 160,5 кілограмів. Цей рекорд приблизно стояв 3 роки. Він належав американці. Далі було жим штанги лежачі. Теж пробували встановити рекорд світу, не вдалося. Після того станова тяга, в становій тязі 150 кілограмів Марічка потягнула. Це був рекорд світу, ну і одночасно рекорд Європи. І ця сума 3 вправ дала можливість побити також рекорд в сумі триборства. По становій тязі, до речі, рекорд стояв уже 10 років, його ніхто не міг побити, і оце Марічка приїхала і його зняла. На цих змаганнях, каже Ігор Лисий, Марія Полянська стала абсолютною чемпіонкою світу. Абсолютне чемпіонство визначається в нас за формулою IPF. Там йде співвідношення піднятої ваги до ваги спортсмена, відповідності множиться на коефіцієнт і визначається серед всіх чемпіонів. По кожній віковій групі визначається самий сильний спортсмен. Коли вже знали, що Маріка зайняла перше місце в абсолюті, приємно, бо тому що, виходить, серед дівчат наразі вона сама сильна в світі. Марія Полянська каже, цим видом спорту займається 5 років. За цей час їй вдалося стати майстриною спорту міжнародного класу. Найбільше мені запам'яталась Румунія, бо я там найбільше задоволена своїм виступом. Мені, ну, могло бути і ще краще, зупинятися немає на чому, але от результатами я задоволена на всі 100. Я була 2 роки тому теж на Європі в Чехії, на світі в Канаді. Там я взяла і, ну, теж непоганий, ну, я взяла міжнародника і я взяла перше місце. Я теж була щаслива, але щоб так, як того разу, я, ну, це ще вище, ну, для себе навіть, ну, є з чим порівняти. Ну, і є над чим працювати. Зараз спортсменка готується до змагань з пауерліфтингу в Литві, який запланований на жовтень цього року. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.